Карантин у школах на Буковині продовжили на тиждень. У більшості районів області підпоріг перевищений більше, ніж удвічі. А в Сокирянах внаслідок ускладнень від ГРВІ померла родина. Подробиці в сюжеті Павла Монахова. Вчора ввечері померла мама трьох дітей, сьогодні вранці помер батько. Одна сім'я, дівчинка, п'ятирічна дівчинка всієї родини госпіталізована сьогодні. Стан її неважкий. Ще двоє дітей перебувають удома з бабусею. За ними наглядають соцслужби та медики. Йдеться про родину Сокирян. За словами головного державного санітарного лікаря Буковини, подружжя потрапило до лікарні у важкому стані. Вони хворіли, але не зверталися по допомогу. Те, що саме в одній родині в короткий період часу, одночасно, я б сказала, було зареєстровано випадки пневмонії і смерті від пневмонії, звичайно, наводять на думку про вірусну етіологію і ускладнений грип. Але ми дочекаємось результатів досліджень. Наразі більше ніж удвічі підпоріг перевищено у Сокирянському, Вижницькому, Заставнівському, Кельменецькому, Кіцманському і Сторожинецькому районах. В реанімаційних відділеннях станом на вчорашній день перебуває 13 хворих з пневмоніями. Із них двоє дорослих в лікарні швидкої медичної допомоги, семеро в обласній клінічній лікарні, в тому числі одна вагітна там лікується. Загалом на лікуванні перебуває 16 вагітних буковинок. Серед них лише в одній діагностували пневмонію, у решти – ГРВІ. Швидка працює з потрійним навантаженням. У четвер її викликали понад 600 разів. Напередодні в стаціонари області з пневмонією госпіталізували 52 буковинців. Аби зберегти життя і здоров'я, медики закликають дотримуватися елементарних правил. Захворів – викликай лікаря. Звертайся за медичною допомогою. І вкрай важливими є на сьогоднішній день рекомендації щодо дотримання лікарських призначень, щодо динамічного спостереження лікарського, оскільки стан може змінюватися. Ще до підвищення епідпорогів медики рекомендували освітянам призупинити навчальний процес. Тому з цього понеділка у Чернівцях не працюють школи, а від учора ще й профтехучилища. Загальноосвітні навчальні заклади закрили й у всіх районах області, окрім Путильського. Сьогодні дію цього карантину продовжили до 29 січня. З метою попередження і недопущення погіршення ситуації було прийняті рішення про продовження карантину, тобто таких запобіжних засобів. Внаслідок двотижневих канікул учням, ймовірно, доведеться надолужувати пропущені заняття на вихідних, розповідає Оксана Палійчук. Декілька заходів треба вжити. Частина матеріалу за рахунок ущільнення. Все ми не можемо ущільненням, тому окремі дні в окремих випадках прийдеться відпрацювати. А також зараз ми маємо можливість і рекомендували застосовувати дистанційну форму навчання, особливо старшокласникам. А от масове закриття садочків поки не на часі, запевняють освітяни. Адже рівень захворюваності там не перевищує норми. Загалом з 8 по 21 січня у Чернівецькій області на ГРВІ захворіло майже 15 тисяч буковинців. З них 9 тисяч – це діти. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.